Технології безбар'єрності у Нігерії розробили окуляри, які допомагають людям з порушеннями зору читати книги, що не написані шрифтом Брайля. Як працює новий пристрій та що про нього думають перші тестувальники, розкажемо далі у сюжеті. 17-річний Мішак Одіон іде на урок інформатики до шкільної бібліотеки. І сьогодні він перевіряє застосунок, який може допомогти йому читати. Він сліпий від народження, тому відвідує школу для слабозорих дітей, що в нігерійському Лагосі. Раніше читати він міг лише за допомогою шрифту Брайля, але тепер можливості розширилися. Я віддаю перевагу цьому застосункові, адже є багато речей, які я не зможу прочитати, бо їх не написано шрифтом Брайля, а застосунок мені допоможе. Технологію розробив нігерійський стартап. Команда створила кілька продуктів, зокрема мобільний застосунок, який переводить текст в аудіо. Це програмне забезпечення зараз інтегрують з окулярами. Ці окуляри допоможуть людям із порушенням зору читати чи ідентифікувати об'єкти й кольори, а також визначати валюту. Згодом вони зможуть допомогти поліпшити гостроту зору. За даними ВООЗ, трохи більш як 15% сліпих людей з вадами зору у світі живуть в Африці. Їм часто бракує ресурсів і підтримки, необхідних для навчання чи виконання повсякденних справ. Тим часом продукцією стартапу вже користується коло 5 тисяч осіб.